соромно казати, я волонтер. Тому що кожен сьогодні волонтер. Кожен. Навіть той, який просто молиться, це так само волонтер. Тому що це те, що він може сьогодні робити. Ми всі сьогодні прагнемо перемоги. І кожен із нас робить те, що може. Мій пріоритет, так вийшло, так Бог мені дав, це напрямок гуманітарної медичної допомоги. Це якраз допомога нашим госпіталям, військовим госпіталям для травматології, для того, щоб зберегти кістки наших бійців. Тому що ми зараз не бачимо покалічених людей, але коли закінчиться війна, коли вони вийдуть на вулицю, ми жахнемося від того, скільки багато буде без рук, без ніг, покалічених, скаліченими тілами і душами так само. От. І мені дуже приємно, що я маю честь представляти Союз Українок Америки. Спілка Українок Америки – це організація жіноча, яка має більше ніж 100 років. От, тобто 100 років українські жінки збиралися, збирали кошти, щоб допомагати Україні. І сьогодні в них медичний пріоритет. Тобто це апаратура, техніка. Хочу вам сказати, що самі сучасні технології, а вони дуже дорогі, самі сучасні технології, апаратура, розхідні матеріали, різноманітні штирі. Ну, не буду вникати в термінологію медичну, але це дуже необхідні сьогодні речі для того, щоб зберегти руки, ноги. І мені дуже приємно, що я маю до них відношення, що я можу доставляти цю гуманітарну допомогу. Коли була в Сполучених Штатах Америки, ми також і робили спільні акції для збору коштів. Тобто, от багато такої роботи, яку кожен із нас робить, тому що так потребує душа. Так потребує твоя внутрішня людська суть сьогодні. Тому, знаєте, виділяти якийсь пріоритет, я вважаю, що це не дуже коректно. І я хочу всім подякувати, буквально кожному українцеві, який залишився в Україні. Зрозуміло, що багато людей мусили виїхати, особливо мами з дітками, люди похилого віку. Але все-таки країну легко завоювати, якщо немає народу. І я хочу от сьогодні на цьому концерті утверджувати тих сильних, мужних людей, які залишилися сьогодні тут і разом з своєю нацією пишуть і творять сучасну історію переможної України.